Доброго дня! Мене звати Микола, агроном компанії «Макош». Сьогодні ми на полях Вінниччини, де проведемо обстеження посівів кукурудзи. Обговоримо, які елементи впливають на формування врожаю та які фактори на це впливають. Визначимо помилки та недоліки технології, які призводять до втрат врожайності. А також проведемо облік біологічної врожайності. Для цього нам потрібно відібрати рослини, попередньо вимірювши відстань між ними в рядку, оскільки при ширині міжряддя 70 см 0,1 складає 14,3 погонних метра. Ми відберемо рослини з рядка довжиною 7,15 метра та перемножимо на 2000 для переведення розрахунків на 1 гектар. У нашому випадку густота посіву склала 68 тисяч на гектар, продуктивних – 62 тисячі, тобто 91%, непродуктивних – 6 тисяч, 9% та 2 непродуктивних двійника. А рослини під номером 3 та 15 мали ще більше відставання, що було спровоковано сходами рослини. На кількість продуктивних рослин впливає низка факторів. А саме, рівномірність розміщення рослин у рядку, однорідність глибини висіву та наявність ґрунтової вологи на глибині залягання насіння, що й прямо впливатиме на дружність сходів культури. Тому фактор якості посіву має одне з найбільших значень для отримання високого врожаю. Відсутність пропусків обумовлює раціональне використання площі живлення. Тож потрібно уважно підходити до налаштування сівалки та слідкувати за якістю посіву. Максимально зменшити наявність пропусків та взагалі уникати формування двійників. Адже для кукурудзи двійник гірше, ніж пропуск. Як і в нашому випадку, рослина під номером 17, яка є двійником, не сформувала продуктивного качана та ще й ослабила рослину поряд під номером 16. Хоча в цілому рівномірність посіву знаходиться на високому рівні, оскільки використовувалась пневматична сівалка точного висіву. У випадку механічних сівалок хороших результатів можна досягти за рахунок якісної підготовки ґрунту та оптимальної швидкості посіву до 8 км на годину. Слідуючим важливим показником є висота кріплення качана, адже верхнє розміщення качана збільшує врожайність приблизно на 10%. Як бачимо з таблиці, в більшості, де качан розміщений на 8-му міжвузлі, має більшу кількість зерен і складає 48%, де добрим результатом має бути не менше 80%. Що свідчить про проблеми у фазі розвитку 3-5 листків. Адже саме тоді рослина визначається з її розміщенням. На це впливає низка чинників, а саме забур'яненість посівів, відстань між рослинами у рядку, норма висіву, що може в деяких випадках призводити до загущеності посівів, стресові чинники та раннє живлення рослин. Кількість рядків в качані у нашому випадку складає 16,3, що є середнім значенням для даного гібриду. У фазу 6-9 листка рослина визначається із кількістю рядів у качані, число яке є завжди парне. Дія негативного чинника може призвести до зменшення кількості рядів як у всьому качані, так і до створення так званої перетяжки, після якої кількість рядів зменшується. На це впливають негативні фактори, а саме, такі як град, використання гербіцидів, нерекомендованих для такої фази розвитку,
агресивний міжрядний обробіток, де робочі органи пошкоджують кореневу систему та створюють стрес для рослини, похолодання та посуха. У випадку похолодань, які періодично виникають під час проходження ранніх стадій розвитку кукурудзи, рослини зазнають значного стресу, що обмежує розвиток рослини та призводить до зниження потенціалу врожайності. Рослини закладають кача на нижчому міжвузлі та формують меншу кількість рядків качані. Єдиним ефективним методом боротьби є листове підживлення, яке, застосувавши у зазначені фази розвитку, можна вплинути на збереження максимальної закладки елементів структури врожаю. Щодо кількості зернів у квитку, середнє значення становить 28,8, що є низьким показником і найбільше впливає на зниження врожайності у даному випадку. Адже процес формування зернів курятку розпочинається з 10-го листка і триває до 13-го. Далі, з 14-го листка до виходу пилкових трубок визначається кількість запилених зернів у курятку. Запилені, але не сформовані зернівки – це діє посухи та нестача азоту та калію. Кількість сформованих зернівок визначається від фази виходу пилкових трубок до молочно-воскової стиглості, де до фази воскової стиглості зменшується кількість продуктивних зерен, а після даної фази знижується маса тисячі зернів. У випадку даного кичана, де він майже весь виповнений і зернівок запилених майже не залишилося. Багато хто думає, що це дуже позитивний і добрий результат. Але насправді ні. Продуктивний кичаном має виглядати ось такий. У випадку, якщо всі зернівки виповнені, це свідчить про дію негативних чинників або промахи технології на ранніх етапах розвитку рослини. Для визначення маси тисячі зерен потрібно облущити зерна кичанів та визначену вагу розділити на їх кількість для визначення ваги одного кичана. Або, відібравши та зваживши тисячу зерен, застосувавши пропорцію, розраховує масу зерен з одного кичана. Для точності визначення біологічної врожайності потрібно виміряти вологість зерна та, застосувавши формулу Дюваля, розраховуємо відсоток зменшення вологості, де шляхом пропорції розраховуємо масу тисячі зерен в перерахунку на 14%, тобто на вологість базисного зерна, що у нас складає 332 грами, які ми множимо на середню кількість зерен у качані та на кількість продуктивних рослин. Дану суму ділимо на 1000 для перерахунку у кілограми на гектар, що і становить 9700 кілограм. Тому ретельно плануйте технологію вирощування, враховуючи біологічні особливості та етапи розвитку кукурудзи. Проводьте аналіз врожайності, розпочинаючи з огляду рослин в полі, щоб підтверджувати власні досягнення показником ваги. Дякую за увагу. До нових зустрічей!